Вітаю! З вами Афіша на телеканалі «Центральний». Не знаєте, як добре відпочити після роботи, де провести час весело та цікаво? Ми розкажемо вам про найцікавіші події цього тижня. 25 та 26 лютого у театрі імені Гоголя відбудеться прем'єра вистави «Собаче серце». Це безсмертний твір Михайла Булгакова, що усі часи приваблював митців своєю актуальністю і багатогранністю. Нова оригінальна версія «Втілення від гоголівців» – це іронічне прочитання з глибоким змістом, де підкреслюються недоліки і безглуздість того, що відбувається. Початок о 19-й годині. 26 лютого о 19-й годині у Палаці дозвілля «Листопад» відбудеться сольний концерт піаніста-віртуоза Євгена Хмари. Концерт фортепіанного виконавця – це справжня звукова феєрія, що складається з постійно змінюючих один одного інструментальних композицій. Якщо ви полюбляєте гумор, запрошуємо вас від душі посміятися на стендап-шоу. Місце зустрічі – концерт-хол «Віла Крокодила» 27 лютого, початок о 20-й годині. 27 лютого о 19-й годині у Палаці дозвілля «Листопад» відбудеться вистава «Чоловіки не танцюють стриптиз». Буде гаряче! Сектор «Газа» триб'ют-шоу відбудеться у концерт-хол «Віла Крокодила» 28 лютого о 19-й годині. Легендарні хіти прозвучать у виконанні дніпровського колективу «Педаль Достоєвського». 28 лютого о 19-й годині пройде вистава «Майстер і Маргарита» у Полтавському театрі. На глядача чекає сатиричне прочитання, де на тлі вічних тем боротьби добра зі злом, справжнього вірного кохання та відпущення гріхів показано епоху з її жорстокістю, умовностями, доносами, хабарництвом, масовою примусовою захопленістю примарними ідеями. Тож побачте все на власні очі. А тепер розкажемо трохи цікавих подій для тих, хто любить подорожувати Україною. У Києві 25 лютого відвідайте Caribbean Club Concert Hall, щоб запалити вечір разом з Кіше. Це артист, який завжди на слуху. Співак, який з кожним наступним треком відкриває свої нові музичні сторони та приємно вражає прихильників. Під пісні Кіше ноги самі мимоволі починають танцювати, а губи співати відомі рядки. Тож не пропустіть! Харківський державний академічний драматичний театр імені Шевченка 25 лютого о 18-й годині запрошує на виставу «Безіменна зірка». На пероні провінційного вокзалу випадково зустрілися скромний учитель та вишукана дама. Серця молодих людей, які належать до різних світів, з'єднав спалах взаємного кохання. Вони проводять разом лише одну ніч під зірковим небом, та ці декілька годин освітлюватимуть все подальше їхнє життя. У виставі глядач знайде не лише ліричні, але й гострокомедійні сцени, насичені іронією і простодушним гумором. У Києві 26 лютого відбудеться вистава «Ну, здрасті». Це комедійна історія у виконанні блискучого акторського складу стане відмінним подарунком для всіх справжніх любителів театру. Зоряний акторський склад – Ольга Сумська, Сніжана Єгорова, Віталій Борисюк, Андрій Джеджула, Марина Ягодкіна та інші. Чудова музика, іскрометні жарти і маса безглуздих комічних ситуацій, які потрапляють герої. Все це не залишить байдужими глядача і запам'ятається надовго. Початок о 19-й годині у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України. На сьогодні це все. Бажаємо вам гарного настрою, багато посмішок та гарного і продуктивного робочого тижня. З вами була Афіша на Центральному та її ведуча Ірина Овчаренко. До нових зустрічей!